американські ракети «Фатх-300» на озброєнні російської армії. Яку загрозу це несе для України? На руках наших громадян від 2 до 5 мільйонів одиниць незадекларованої зброї. Наскільки достовірна така статистика? У Міненерго планують перенести повітряні лінії електропередач під землю. Чи реально це? Такі теми обговорюватимемо сьогодні. Загроза для прикордонних територій України та ще один виклик для вітчизняної протиповітряної оборони. Так, передачу Іраном балістичних ракет Росії прокоментував кандидат політичних наук Станіслав Жаліховський. Днями західні медіа повідомили, що Тегеран відправив Москві сотні «Фатх-360» малої дальності. Такі ракети можуть досягати цілі на відстані до 120 кілометрів. Боєголовка «Фатх-360» важить 1,5 кілограмів. Ракети оснащені супутниковою навігацією, що підвищує їхню точність. Поява іранських ракет на озброєнні російської армії може істотно вплинути на хід війни, адже «Фатх-360» може становити серйозну загрозу для українських позицій у Сумах чи Харкові, тобто у прикордонних з Росією областях. Окрім того, українська протиповітряна оборона може мати труднощі з перехопленням цих ракет, оскільки єдиною, як зазначається, ефективною системою проти них є все ж таки «Петріот», яких в Україні, на жаль, поки що є обмежена кількість. В Україні на руках громадян може бути від 2 до 5 мільйонів одиниць незадекларованої зброї. Таку інформацію оприлюднив заступник міністра внутрішніх справ Богдан Драп'ятий. За його словами, це може бути зброя, яку люди знайшли на деокупованих чи інших територіях, або та, яку людям видавали у перші дні повномасштабного вторгнення. Але така цифра є неточною і фактично може бути взята зі стелі. Таку думку висловлює колишній радник міністра внутрішніх справ Володимир Мартиненко, який раніше займався питаннями незаконного обігу зброї. Якщо ми поаналізуємо інші повідомлення тієї ж правоохоронної системи, ну, наприклад, Національної поліції, то поліція говорить про достатньо невелику кількість вилученої, знайденої вогнепальної зброї, які вони вивели, в принципі, з криміналу і знайшли її, в принципі, після цього вони можуть оприлюднити, скільки вони її знайшли. І там немає цифр аж навіть здалеку, близько схожих на, взагалі, на мільйони, там є тільки там умовно там якісь близько 10 тисяч одиниць, може півтора десятка. Тобто там точно немає цифри в мільйонах. Тоді в мене питання, а це тоді поліція не допрацьовує про такому валі зброї? Чи це тоді той, хто, в принципі, озвучує такі цифри, бере їх просто справочника імені Потолкова. Глянув в небо, каже, о, давайте отак назвемо, або так буде страшніше і так буде більше аргументу для того, щоб ми що-небудь робили. В Україні хочуть запровадити систему відеонагляду за громадянами і звіряння їхніх даних для ідентифікації. Сьогодні стало відомо, що Верховна Рада незабаром має повернутись до розгляду цього законопроєкту, а зареєструвала його ще в лютому. Документ передбачає ідентифікацію громадян системою відеонагляду на підставі певного набору біометричних даних, а також інформації про особу, такої як ім'я, дата народження, відомості про зареєстроване або задеклароване місце про проживання, відцифроване зображення обличчя людини, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Крім того, до системи можуть вносити і дані про автомобілі. Експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак вважає, що нині виглядає так, що ця система буде вигідна лише Міністерству внутрішніх справ. При цьому важливо не допустити зловживання цією системою у приватних інтересах за гроші. Це адміністрування бази. Хто буде її адмініструвати? Які там обмеження будуть? Чи не буде використовуватися ця база, наприклад, там, у вигляді такого пробив? А пробив мені, будь ласка, там, от, наприклад, автівка така-та, де вона була там за останній там, місяць помічена. І там дається тобі перелік адрес, де вона з'являлася, наприклад, в місті Києві. Або там по персоналіях. Там, от є там людина, можна її там тихенечко в базу загнати, щоб вона там була, її обличчя.
І камера кожного разу там сигналізувала, де ця людина з'являється. Наприклад, там умовно, це може бути якийсь громадський діяч, це може бути там опозиційний діяч якийсь, куди він ходить, там до посольства, до коханки, до коханця. Це ж все може бути використано там проти нього. Це ну такі собі брудні війни. Це все працює. Перенести повітряні лінії електропередач під землю, щоб убезпечити їх від російських обстрілів. Такий варіант захисту критичної інфраструктури розглядають Міненерго. Водночас чимало фахівців відреагували досить скептично на ініціативу створити підземну енергосистему. До прикладу, експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Ковальчук вважає, що на реалізацію цієї ініціативи підуть десятки років та чимало коштів. Всі ці ідеї, вони можуть бути реалізовані, але на це потрібен те, що я вам сказав, час, гроші і, напевно, якби сучасніші технології на бату. У нас цього всього немає об'єктивно. Тому поки що про це говорити, це радше займатися фантастикою. І, можливо, так, як ви знаєте, ми вже бачимо стільки різних корупційних історій, так, можливо, просто бажання отримати чергові кошти, так, як були кошти направлені на захист підстанцій, там і виявилося, що це всього-навсього так званий перший і другий рівень, тобто буквально мішки з піском, тобто і сітки з камінням, так як би їх красиво не називали, там бігбеди, там габіони, так, а по суті, це от є проста назва, так якби і бетонні блоки, звичайні. Тобто вони, на жаль, не відігравали і не відіграли таку ключову роль для захисту підстанції от в останні ракетні удари, які були 26 серпня. Липневі вимкнення світла – це демо-версія того, що відбуватиметься взимку. Про таке говорить експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук. В липні місяці, от коли була така літня криза, так, така проекція зими, тобто ми побачили, в принципі, і мінімальний легкий варіант, що нас може чекати зимою, в принципі, от по відключеннях електроенергії, щоб ми це розуміли. Так от ми тоді імпортували 1 мільярд кіловат в місяць, тобто 1 мільярд кіловат. По суті, ми вийшли от на обсяг імпорту, коли ми колись навпаки експортували такий обсяг. Ми продавали фактично 10 мільярдів кіловат, тобто практично по 1 мільярд у місяць. Ну, в основному в Угорщину, в інші країни, також в Румунію продавали, в Білорусію продавали, тоді в Польщу. Зараз ми залежні, ми купуємо цю електроенергію. Але ситуація наступна, що одна справа, коли літом ми брали цей обсяг електроенергії, зимою завжди в країнах тих зростає споживання електроенергії також. І тому вони будуть, скажімо так, в першу чергу забезпечувати своїх споживачів. Тому не треба розраховувати, що от нам легко допоможуть, і ми легко отримаємо весь той обсяг, який нам буде необхідний, ну, в умовах певної кризи. Скільки не роби міністерств щастя, щасливішими люди від цього не будуть. Так доктор філософії Володимир Мартиненко прокоментував ідею створення в Україні нового міністерства повернення. І загалом він досить скептично оцінює ті масштабні кадрові перестановки в уряді, які відбулись нещодавно. Адже нині перед країнами є великі виклики, а совання ліжок, як висловився екс-радник міністра внутрішніх справ, може вплинути на результативність уряду загалом. І ще одне міністерство, я про нього не можу не згадати без посмішки, це міністерство повернення українців додому, яке анонсували, про яке говорили, але немає ще ні структури, ні міністра, ні в принципі немає нічого іншого. Мені здається, десь ми вже такий анекдот чули про міністерство щастя, міністерство нещастя. Так от того, що створять міністерство щастя, щасливішими у нас громадяни, мабуть, навряд чи будуть. Дебати кандидатів в президенти США на каналі ABC News – це шанс для Гарріс та Трампа схилити на свій бік так звані хиткі штати, вважає кандидат політичних наук Станіслав Желіховський. Експерт підкреслює, нині жодні опитування не показують значної переваги жодного із політиків. Опитування, власне, не дають поки що явної переваги ані Трампу, ані Гарріс. А отже, можна говорити про те, що фактично та ситуація, яка мала місце раніше, зберігається, і оці коливання вони можуть певною мірою протриматися, але знову ж таки буде все видно якраз таки по одна із подій, яка може вплинути власне на оці коливання, це дебати, які відбудуться 10 вересня на каналі
ABC News, і якраз таки тут теж ми повинні розуміти, все ж від того, наскільки обидва кандидати будуть підготовленими, наскільки будуть чіткі меседжі, і чи зможуть вони привернути ті категорії людей, які ще не визначилися, за кого голосувати. Такими були топ-теми дня. Мене звуть Надя Ліра. Це проєкт «Рекап Про». Бережіть себе і підписуйтесь на наші соцмережі.